працює телебачення, дуже прекрасний телеканал ТБ7. Заходьте на Ютубі і підключайтеся, тому що це один з найнезламніших телеканалів міста Києва і України. Тому що, знаєте, ніякий телеканал не буде чекати 2 години, поки закінчиться повітряна тривога, а потім ще й переносити апаратуру на другу дислокацію. І ми хочемо розпочати наш вечір віршем про Київ. Про те, що я відчувала, коли весняний Київ повернувся від цієї першої хвилі рашистської навали. І цей вірш прочитає юна актриса Анна Гніздило. Вернувся в Київ із війни додому. В свою весну в каштанові світи. А вулиці і рідні, і незнайомі. Рови, мости, окопи, блокпости. Тепліє, тільки вітер ще сердитий, хоч проситься до сонця на поклін. Як солодко дерева посадити у землю, що звільнилася від мін. Дякую. Ріками зорі, ліси і озера прозорі, степи і високі гори, правди коріння, сонця, насіння, ти поскоріш зростай, квітами волі, виткана доля, вірю. Залишаєш чай. Хороше, як
запитуєш, чи рукавички теплі понад війною й відчаєм. Подих свічі на меблях, гарна з вікна Троєщина, ніжна сумна доросла, болем тривог охрещена, повітряних і не зовсім. Гарна з вікна Троєщина, ніжна сумна доросла, болем тривог охрещена, повітряних і не зовсім. Є лиш розмова наша, снігом дзвінким навіяна, зроджена в серця чаші. Може нам краще, друзями, все буде так, як хочеш, в радості чи в тузі ми, просто з тобою хороше. Може нам краще, друзями, все буде так, як хочеш, в радості чи в тузі ми, просто з тобою хороше. Там-нам-та-нам-та-ра-на, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Слава Києву та киянам! Незломним! Як люди добиралися на Новий рік 31 грудня із правого на лівий берег. Була тривога більше 4,5 годин, і деякі люди думали, що вони вже не потраплять до своїх домівок, але потрапили. Ну і народився такий вірш. Кияни зустрічають Новий рік і світяться надією дороги, а світло – це незламних душ потік, безмірна віра в нашу перемогу. Кияни зустрічають Новий рік. На лівий берег знов метро не їде. І хлопчик, що за рік до всього звик, вже подарунком ділиться з сусідом. Повітряна, мости закриті вмить. І біль, і гнів священний серце крає. А там кохана дарниця не спить. І зоряна Троєщина чекає. А свято йде, і Новий рік пряде, і б'ється в грудях дзвоном величавим. В душі світив новий, зростає день. Героям слава! Україні слава! Є в нас миті, що сонце вишиті. Є в нас дні, що піснями встелені. Це відчути, це значить вижити, значить стати стрімкими скелями, спрясти нитку життя між зорями, обійняти всі душі зморені, в серці правди крилати корені. Ми не скорені, ми не скорені. Thank you.
там в'ється гора вона. Є любов, ну вічна, зоряна, як весна. Є любов, у чистім небі струна ясна. Є любов, тисячоліттями зіткана. Співа, таємна суть жива. У чистім полум'ї надії душа твоя, душа твоя дарує мрії і береже святі слова. Є душа одвічно лагідна, зоряна. Є душа, дари всесвітні несе вона. Є душа, немов проміння пречистеє. Є душа, що серцем відає істину. Співа, таємна суть жива. Є земля, крильми лелечими звита я. Є земля, де вірять правді радості. Є земля, де ніжність може світи спасти. Пісня нашого видатного українського кобзаря Живосила Василя Лютого. Він зараз лікується в Лор-інституті, він під Бахмутом отримав контузію. І, до речі, зараз йде активний збір на його лікування, я в ньому беру активну участь. Так що, хто має таке бажання, от, долучайтеся до нашої акції. І прозвучить його пісня «Мчать козаки». І зараз допоможе нам її підтримати чудовий актор, каскадер, людина, яка неодноразово знімалася в фільмах, до речі, в відомому дуже фільмі «Вогнем і мечем» він знімався, Олексій Тараєв.
ніяки, наче у тумані сиві, там орда, там полки, там Москва, на Вкраїну преща сили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, чаті наші козаки на смітнілих конях, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на смітнілих конях. Цар Москви крові впив, з океан, а йому все мало й мало, в ніч напав на русин, та йому в поперек вояки стали. Настрою нашої незламності, нашої любові до України, любові один до одного. Тим ми наближуємо свою перемогу, тим скоріше вона прийде. Весна прийшла. Щастить величний прославля,
я хочу розказати всім про мир, натхнення і красу. І хай мільйони голосів про перемогу віснесот, співає чиста височинь, співає щастям кожна мить. І один з віршів прочитає Чаріна Зорислава Чевалюк. Будь ласка, Зориславочка, на сцену. Вона юна поетеса і звукорежисер юний, і взагалі юний психолог і психотерапевт. Так що, будь ласка, привітайте. Це наше майбутнє, це наша надія. І, до речі, і Аня теж наше майбутнє і наша надія, тому що вона теж і психолог, і психотерапевт юний в майбутньому. Ну, і я хочу сказати, що це моя донечка, а Анечка – це моя племінниця. Свій до слову своє. А ми з Полісся, ми немов дуби. От віку вільні, мудрі, нездоланні, ми кронами у небі голубім, корінням на землі своїй жаданій. Ми вірим сонцю, крилам і вітрам, і в перемоги яснолику ліру, будуєм правди життєдайний храм для щастя, для життя, для жита й миру. Дякую. Thank you.
одна колябочка. Божич, Божич, виступаємо. Дякую.
світі вхиться столів. І у Вашингтоні, і в Оксалі, слава Україні, героя слава, слава сонцю, слава землі, мир у світі вхиться столів. Андрія Ремеза, це його авторська творчість. У нього, до речі, є свій чудовий гурт, шукайте в Ютубі. А ще я хочу подякувати дуже чудовому Сергію Яксону. Це один із найкращих перкусіоністів не тільки України, а і світу. Він, до речі, об'їздив весь світ і з гуртом «Йогурт», і з оркестром МВД, і з різними гуртами його запрошують всюди, тому що він причудовий на всіх рівнях. І це, до речі, наш сусід. Так що всі тут, всі свої, всі свої. Ще один вірш. У нас була тільки годинка. Це вірш такий, знову ж, він про те, що як люди, які, наприклад, волонтерять, які десь поспішають, і вони побачили з рідною душею. І буває так, що тільки ця зустріч триває одну годинку, тому що треба далі їхати, далі працювати, далі робити щось важливе, потрібне для України. У нас була тільки годинка. Зупинка, кав'ярня, зупинка, хвилинки натхненно медові, іскристі краплинки любові, крамничка, корсетка, примірка, смачнезних вареничків гірка, долоні шерсткі, працьовиті, цвіті, найрідніші у світі, дзвінкої безмірності миті, творити, надіятись, жити, і райдух простори крилаті, промінням сердець обіймати. Немає солодшого раю, і простору, і часу немає. Є вічність, є день, є годинка, зупинка, кав'ярня, зупинка.
яку я вам заграю, вона має назву «Весна красна». «Весна красна». Я її колись написав, 14 років ще. Мені сьогодні вже 31, то давно діла була. Що ясно, Бога, а
скажу, тільки мовчи про все нікому, але собі ти не бреши, бо коли скажеш мрію слух, вона ніколи не здійсниться собі. Мовчи, роби, що маєш, і дуже швидко ти придбаєш. Ще кращого від нас, від нас. Зима – це коло чи тепло, а може радість і добро. І Дід Мороз прийшов до вас, він хоче кращого від вас. Дякую. Я піду далекі гори на широкі голини, попрошу вітру зборів, аби він спав до милини, щоб летів на вільних крилах на пещери і Європи, і не знав, де моя била. Дарючі чорні мрови, і мила моя, юла моя, світе я серцем. Я несу в очах на тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади світу для мене, я від тебе йду. А як вітер сполонили, полетіти не захоче, все одно знайду дівчину. Каючі чорні мрови, перейду я без ріхи і не сиди. Мені покажуть карі очі, чорні брови і разом. Мила моя, люба моя, світе як серце. Я несу очаги до тебе, весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвіту для мене, як до тебе йду. Чудовому музичному турі міжнародному «Караван сонячних бардів». І ми дуже часто цією піснею завершували наші виступи і казали, а зараз прозвучить пісня всіх часів і народів. Але перед нею я хочу сказати кілька слів, що зараз ми виступаємо в рамках такого причудового міжнародного проєкту, який має назву «Нитка єдності».
Тобто це, можна, скажімо так, умовно уявити, що ми прядемо цю величну, прекрасну нитку. У нас навіть є реальна прядка. Потім після нашого виступу всі, хто захоче спробувати, що це таке, таке прадавнє мистецтво прядіння, ось вона стоїть. Але я хочу зараз, щоб ми всі, хто зможе, взяли от нашу стрічку в кольорах українського прапора. До речі, автор цього причудового проєкту, біодизайнер, вчитель і зараз почесний амбасадор Житомирщини у світі Олег Землухов. Він вам дає нитку. Можете якраз взяти інтерв'ю і автограф. Отже, червона рута. Знайся мені. Ла-ла-ла-ла-ла, за тебе всі чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі. Може, це всю ліса, ти черзілля шукала, сонце в грудах знайшла, і мене шарувала. Туди в моток, і буде моток нашої нитки єдності.
тримайте, там всі тримайте, хто має таку можливість тільки не тягнути до себе, бо воно ж стрідається туди, в той ноток. От так, як наші предки на вечорницях займалися, це дуже чарівне відчуття. Вона прямо тягнеться під рукою. У всіх народів Всесвіту є мистецтво ведіння. І в західних казках, і в східних казках. Всі народи – це те, що об'єднує всі народи. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руду не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти. Зелене жито дуже гарно йде. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, ярина, хороші гості родина. Хорошенько цвіте,
Щиро дякую усім, хто прийшов сюди. Щиро дякую ще раз за тепло, за затишок, за нашу чарівну юрту, в якій ми зараз тут і зараз. Всім господарям цієї юрти від нас, яких нас так щедро прийняли. Дуже-дуже дякую. Щиро дякую. Щиро дякую. Слава Україні! Переможемо! Слава Казахстану!